Говорити Петро Котін з нами вже на зв'язку, керівник Енергоатому. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Доброго дня, давненько ми з вами не бачили, сподіваюся, у вас все гаразд і дуже рада, що ви до нас прийшли. Давайте Дякую. Поговоримо з вами історію, ту, що зараз в соцмережах, принаймні, так, експерти обговорюють можливість підриву дамби Каховської ГЕС. І я одразу хочу вас запитати, який це може мати вплив на Запорізьку атомну електростанцію. Давайте людям пояснювати. Каховська ГЕС, фактично, і сама Каховське водосховище, воно було створено для того, щоб підпитувати Каховську ГЕС, для того, щоб забезпечити оцей додатковий рівень води, який може бути спрацьований на агрегатах Запорізької ГЕС, вибачте, Каховської ГЕС. І в той же самий час Запорізька атомна станція вже будувалась після цього набагато пізніше для того, щоб забирати воду з цього Каховського водосховища на охолодження всіх шести енергоблоків. Таким чином, Запорізька атомна станція по схемі, яка існує на Запорізькій атомній станції, там поруч Запорізької атомної станції знаходиться Запорізька електростанція теплова, ТЕС, і через підвідний канал до цієї ТЕС Каховського водосховища далі здійснюється підпитка самого ставку охолоджувача Запорізької атомної станції, який в свою чергу охолоджує всі шість енергоблоків. Ну, ось така схема. Звичайно, якщо рівень буде впадати в Каховському водосховищі, то це може призводити до того, що буде обмеження постачання додаткової води в ставок охолоджувач Запорізької атомної електростанції, і таким чином води не буде вистачати при роботі енергоблоків на охолодження конденсаторів турбіни. Ми отримали занепокоєння від нашого регулюючого органу, це Державна інспекція ядерного регулювання України, і на їх вимогу, ну і звичайно, розділяючи це занепокоєння, розробили аналіз безпеки роботи Запорізької атомної станції в цьому випадку, який, в принципі, дозволяє нам вжити ті заходи, які дозволять нам, навіть якщо буде падіння таке суттєве падіння цього рівня в Каховському водосховищі, забезпечити безпеку роботи енергоблоків атомної електростанції або зупиняти їх у випадку, якщо рівень буде критично низьким. Ну, звичайно, це стосується тільки до того моменту, коли ми будемо включати ці енергоблоки вже після деокупації, про це ми говоримо. А про ці, пане Петре, про ці ось ризики, так, небезпеки, якщо впаде, власне, рівень у Каховському водосховищі, ми повідомили міжнародні якісь організації, спільноти, вони знають, що може статися? Так, звичайно, ми постійно про це інформуємо, регулятор інформує, і відповідну ноту направляла наше МЗС. Фактично, ми зараз працюємо в щоденному режимі по передачі через МЗС відповідних нот по діям рашистів на Запорізькій атомній станції. Також там постійно перебувають зараз експерти МАГАТЕ на самому майданчику Запорізької атомної станції, які безпосередньо інформують всі сторони, в першу чергу МАГАТЕ, секретаріат МАГАТЕ, генерального директора пана Гросі, про те, що які події відбуваються на Запорізькій атомній електростанції. А що ви можете з останнього повідомити нам дійсно про ситуацію, так, на Запорізькій АЕС? Що там зараз роблять окупанти, які у них цілі, власне? Ну, фактично, ситуація технічна, вона не помінялася на Запорізькій атомній станції. Всі енергоблоки зараз зупинені. І те з тих дій, які вони останнім роблять, вони створили оцю фейкову організацію з адресою в Москві, яка називається експлуатуюча організація Запорізька атомна станція, і яка підпорядковується Росенергоатому. І то, що вони роблять, вони привезли на Запорізьку атомну станцію своїх людей, які займаються персоналом, кадровиків, і вони сидять там 10-15 людей, знаходяться в актовій залі Запорізької атомної станції, фактично агітують весь персонал переписувати контракти на роботу в Росенергоатомі, мотивуючи це тим, що це російська станція,
і ви знаходитесь на російській станції, і відповідно всі повинні підписати ці контракти з Росенергоатомом. Персонал Запорізької атомної станції, як я вже неодноразово говорив про це, він в більшій своїй часті проукраїнський. І тому фактично ми сподіваємось, що персонал не буде цього робити. І ми підтримуємо той персонал, який залишається стійким і вірним Україні і українській Запорізькій атомній електростанції. І в контексті цього я скажу нашим глядачам, що атомникам, значить, ЗАЕС, а зараз ви підтвердите, пане Петре, на 50% підвищать надбавки до окладів, якщо вони не будуть підписувати контракти, про які ось ви говорите, із окупантами. Чи підтверджуєте ви цю інформацію і чи люди, які там працюють, знаючи цю інформацію, вони не підписують ці контракти? На сьогодні ми знаємо, що обмежена кількість людей підписала ці контракти. З цими людьми, про яких нам це відомо, ми призупиняємо, відповідно, не звільняємо їх, але призупиняємо з ними договори, ті, які у нас заключені з ними, з цими людьми, на роботу в нашій компанії «Енергоатом». То, що стосується оцих надбавок, я би не пов'язував це напряму з тим, що вони підписують чи не підписують ці контракти. Ми всім, хто працює в окупації, хто зберігає проукраїнську позицію, нашим працівникам з самого початку війни нараховуємо 20% до окладів за те, що вони перебувають і зберігають безпеку Запорізької атомної станції в умовах окупації. Ми вирішили з нашою профспілкою, що з 1 січня ми підвищимо цю надбавку до 50%. Вона у нас зберігається на відокремленому рахунку, і за нашим рішенням вона буде виплачена всьому персоналу, проукраїнському персоналу Запорізької атомної станції в першу добу звільнення Запорізької атомної станції від загарбників. А як склалася історія з тим, що окупанти ж хотіли перевести ЗАЕС на електромережі російські, так? Десь тиждень назад, здається, я читала про це, що ну вони мають намір, так? І Інститут вивчення війни це підтверджував. Що ви скажете? Ну, вони давно мають такі наміри. Ну, як ми це обговорювали вже неодноразово, це технічно важко зробити. І в тому числі це як політична заява, да, вона може існувати, і намагання, і фактично вони поновлюють там лінії з Криму на Каховську підстанцію, там на Мелітополь, на Молочанськ. Але, звичайно, ці лінії всі, вони в першу чергу, вони в зоні досягнення українських ЗСУ. По-перше, по-друге, технічно це, ну, сенсу немає це робити з технічної точки зору. Тому політично, звичайно, вони можуть намагатися це зробити, але все ж таки я не думаю, що це буде то, що буде в кінці кінців працювати. На сьогодні Запорізька атомна станція підключена до енергосистеми України двома лініями, я думаю, так буде і надалі. Ми знаємо, як окупанти люблять мінувати все довкола себе, так, по периметру. Скажіть, от та територія поблизу Запорізької АЕС, вона теж замінована і в яких масштабах, якщо знаєте? Та дуже багато вони там мінують і постійно збільшуються це мінування. Це периметр Запорізької атомної станції, також територія, де вони вважають за потрібне там замінувати. І під'їзди до Запорізької атомної станції також заміновані, то як учбовий центр, там тренувальний центр і все таке інше. Дуже багато у нас випадків, зараз більше 30 ми нараховуємо, коли тварини підриваються на цих мінах. І два випадки було, коли у нас були пошкодження лінії електропередач, які не ті, які з'єднають Запорізьку станцію з енергосистемою, але ті лінії, які проходять на полмайданчику Запорізької атомної станції. Коли це дикі тварини, а це можуть бути ліси, кабани там є на майданчику Запорізької атомної станції. І
фактично вони підриваються, і оцим підривом, осколками від цих підривів пошкоджуються, в тому числі і лінії електропередач, проходять два випадки таких було. Всього вже там вбили своїми мінами близько 30 оцих тварин диких, які там є, які там випадково попадають на це мінне загородження. Дуже прикро, але вже як є. Сподіваємося, що це все ненадовго. Я вам дуже дякую. Петро Котін був з нами на зв'язку. Спокійного дня вам, керівник «Енергоатому». Поговорили ми про стан справ на Запорізькій атомній електростанції. Далі, можливо, деталі.